75-та річниця визволення України від німецько-фашистських загарбників. 28 жовтня вважають датою остаточного вигнання окупаційних військ за межі території нашої країни. На честь пам'ятної дати представники міської та обласної влади, збройних сил і духовництва поклали квіти до підніжжя пам'ятника невідомому матросу на Алеї Слави. Вони вшанували пам'ять воїнів, які ціною власного життя здійснили героїчний подвиг. Мы в неоплатном долгу перед теми, кто отдал свои жизни для того, чтобы мы сегодня жили в независимом государстве. Мы сегодня прекрасно понимаем, что нужно передавать живую память. Это встреча с ветеранами в школах нашего города, детям, молодому поколению патриотов независимого государства Украина, молодому поколению одесситов. У меморіальній церемонії взяли участь і учасники бойових дій. Освободили, да. Да, говорили, праздновали, как стреляли. Благодаря нашей армии это мы пошли от этого. А всю Европу освободили.